Триває епопея із встановленням результатів голосування на 207-му виборчому окрузі. За інформацією ЗМІ, переможець перегонів від партії «Слуга народу» порушив українське законодавство. Кандидат нібито не проживав в країні останні 5 років. Справу заслухали у 6-му апеляційному адмінсуді. Що вирішили, розкажуть мої колеги. Закон один для всіх. Скандали з начебто порушенням закону представником партії «Слуга народу» Максимом Зуєвим викликав неабиякий резонанс серед активістів. Ще перед засіданням біля будівлі суду влаштували пікет. Оказується, закон не для всіх одинаковий. Що, наприклад, там Клюєв, бувший регіонал, або ще хтось, хто не проживав раніше в Україні, теж балотувалися депутати, їх познімала ЦВК. А оказалося, що від другої партії, вроді як провладної партії, оказується, можна не проживати на Україні і на самом деле нарушати закон і балотуватися в депутати. За даними прикордонників, кандидат від партії «Слуга народу» Максим Зуєв, окрім України, проживав ще в кількох країнах, зокрема в Голландії, Туреччині і Таїланді. А 2016 року він більше 230 днів взагалі був відсутній на території нашої держави. За словами адвоката позивача, ЦВК не мала права реєструвати Зуєва. В матеріалах, які були подані Центральна виборча комісія, достовірно встановлено про те, що надійшла інформація від прикордонної служби. У нас є 3 виїзди, і відзив це чітко встановлює. У нас є виїзд на 172 дні, у нас є виїзд на 144 дні, разовий виїзд. У нас є виїзд на 242 дні протягом 15, 16, 17 років. Представник кандидата від «Слуги народу» зі свого боку переконує, порушень законодавства немає, адже виїзди за кордон – це службові відрядження. Я вважаю, що з ними була здійснена перевірка в повному обсязі, зокрема, надавалися відповідні запити в прикордонну службу, надавалися запити нашому кандидату, партії, були надані відповідні нами підтверджуючі документи про перебування в відрядженні. Однак, як виявилося, документи щодо відряджень Зуєва підписував сам Зуєв. Особисто. Він сам себе направляє тричі у такі службові відрядження. Вказується підстава з двох цих випадків. Виїзд відбувається до Королівства Таїланд. І ще одна до Сполучених Штатів. Як докази своїх відряджень, Зуєв надіслав до ЦВК копії фотокарток та документів. Однак оригіналів у виборчкомі так і не побачили. За словами адвоката виборчої комісії, жодних доказів вини Зуєва не надходило. Водночас до цієї заяви жодного документа на підтвердження своїх же слів, своєї ж інформації, наявної начебто у Євлаха Анатолія, він не надає. На думку адвоката позивача, кандидат від «Слуги народу» насправді їздив не у відрядження, а у подорожі. Мандрівник, який подорожував у 11-му, 12-му, 13-му, 14-му році, продовжував це робити в 15-му, 16-му, 17-му роках. У підсумку суд вирішив продовжити розгляд справи завтра. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер.